Всім привіт! Прийшов час телеспортклубу на Рудані. У випуску, який підготувала наша команда, ви побачите. Великий бокс. Василь Ломаченко проти Ніколса Уолтерса. Найбезкомпромісніше баскетбольне дербі. У суперлізі Парімаль зустрілись Кривбас та Дніпро. Кривий Ріг вперше провів яскравий фестиваль бойових мистецтв. Рекордний результат криворіжців на Кубку України з плавання. 27 листопада український боксер-професіонал, чемпіон світу за версією WBO Василь Ломаченко в поєдинку з ямайцем Ніколасом Уолтерсом захищав чемпіонський пояс. Бій за участю чемпіона світу у другій напівлегкій вазі Василя Ломаченка стає подією не тільки в Україні, але й в США. За дуже короткий період часу наш чемпіон зумів завоювати любов тамтешньої публіки. Тому не дивно, що черговий бій акерманця очікувався з підвищеною цікавістю. Суперник Василя також піднімав градус бою. За 3 роки в професійному боксі Ломаченка очікував самий складний опонент. Ніколас Уолтерс на прізвисько Дроворуб, хоч і не боксував цілий рік, проте вважався жорстким і небезпечним бійцем. Сам поєдинок не був яскравим перформансом, який боксерська публіка звикла бачити у виконанні українця. Нокаутер з Ямайки демонстрував гарний захист і не дуже поступався в роботі ніг своєму візаві. Періодично ямайць намагався виконувати брудні прийоми головою, але рефері такі витівки одразу зупиняв. Василь Ломаченко не поспішав відправляти суперника в нокаут. Спокійно контролював ситуацію на ринзі та заробляв очки. У середині двобою здалося, хай-тек віддає ініціативу супернику. Уолтерс почав частіше наносити удари по корпусу, на що наш боксер реагував досить пасивно. Втім, як виявилося, це було затишшя перед бурею. 7-й раунд у виконанні українця нагадав його попередній бій з Мартінесом. Стало зрозуміло, що чемпіон підібрав ключі до захисту претендента і почав методично обробляти свого суперника. Цей відрізок бою був відзначений цілим рядом ефектних влучань у виконанні Ломаченка. Після гонгу стали відвідувати думки про дострокову перемогу українця. Проте на 8-й раунд дроворуб не вийшов. На запитання журналістів «Чому?» ямайць відповів: «Я пропустив купу важких небезпечних ударів, тому було безглуздо продовжувати далі». Ця перемога стала для Василя Ломаченка 7-ю у 8 поєдинках, 5 з яких він завершив нокаутом. Щодо Уолтерса, то після бою з Хайтеком до 26 перемог та однієї нічиї додалась перша поразка. Великий баскетбол знову повертається до Кривого Рогу, та ще яким матчем. Обласне дербі між Кривбасом та Дніпром вважається одним з найбезкомпромісніших у суперлізі парі-матч. У першому колі перемогу здобули саме підопічні Дениса Журавльова. І тепер весь Кривий Ріг в очікуванні реваншу. Минулої п'ятниці та суботи баскетбольний клуб «Кривбас» на домашньому паркеті провів чергові матчі суперліги «Парі-матч». Спершу до Кривого Рогу завітав Дніпро, а через день – Запоріжжя ЗОГ. Після домашньої поразки від Біпи, де дружина Валерія Пліханова втратила лідера атаки Дмитра Глєбова, на криворіжців очікував другий поспіль непростий поєдинок. До Кривого Рогу завітав минулорічний чемпіон паралельного чемпіонату суперліги Дніпро. У пам'яті ще не стерлася дуель місячної давнини. Тоді в спортивному комплексі «Шини» червоно-білі поступилися з рахунком 48-55. І на рідному паркеті реванш напрошувався сам собою. Крім Глєбова, у Кривбасу черговий матч пропускав травмований Сергій Попов. Усічена ротація і відсутність 2 основних гравців господарів повинні були зіграти на руку гостя. Проте сценарій виявився зовсім іншим. Плеханівці вийшли на гру з таким зарядом і бажанням реабілітуватися, що здолати їх в той вечір здавалося неможливо. Вже з перших хвилин у підопічних Дениса Журавльова не заладилося в атаці. Снайпери Олександр Мішула та Сергій Загреба перебували під надійною опікою своїх візаві. Лише потуги капітана Станіслава Тимофенка і то через раз приносили дніпрянам результат. Кривбас ішов вперед під гучний супровід власних болівальників, спортивна зала якими, до речі, була вщент забита. Дехто з них вперше прийшов підтримати рідну команду, а дехто – завсідник таких баскетбольних змагань. На баскетболі перший раз, звісно, болію за Кривбас, за свою родну команду. Дуже тут тепло, уютно, болельщики дуже підтримують. Якщо чесно, мені би хотілося стати вон там зараз і орати вместе з ними. Думаю, в следующий раз це буде можливо. Я дуже люблю цю гру, тому що вона розвиває якраз логіку, мислення. Оскільки вчилась в Криворіжському педагогічному інституті, тому грала за команду. На фоні так
такої шаленої підтримки криворізьких тіфозі тьм'янів навіть фан-сектор Дніпра, який, очевидно, був незадоволений грою своєї команди. Кривбас диктував умови та постійно був на крок попереду суперника. Плеймейкер Ігор Бояркін, крім основного завдання першого номера, регулярно тероризував оборону гостей результативними китками. Саме Бояркін і його товариш по команді Дмитро Липовцев були на паркеті головною ударною силою, панацею від якої Дніпро так і не зміг знайти. Підопічні Валерія Пліханова, забезпечивши в першій половині солідну перевагу плюс 18, не давали шансу на камбек аж до середини заключної чверті. У ній Олександр Мішула раптом увімкнув режим Майкла Джордана, реалізувавши 4 дальні гаубиці поспіль, розігруючи повернув Дніпро в гру. Але криворізька команда з відповіддю не затягнула. Передня лінія у складі Дмитра Тихонова та Максима Нікітіна на рівні з точними штрафними Ігоря Бояркіна звела шанси Дніпра на нуль. З рахунком 82-70 команда Валерія Пліханова взяла яскравий реванш за поразку на березі Дніпра, в черговий раз підтвердивши реноме одного з фаворитів регулярної гонки Суперліги «Парі-матч». Мы как бы не разбирали конкретных игроков, мы готовились к общей как бы своей системе. У нас есть система, по которой мы работаем, и я считаю, что сегодня мы полностью с ней справились, ее выполнили на все 100%, поэтому всем спасибо, все довольны. Если вы обратили внимание, у нас не ладилось с позиционным нападением последние игры. Мы мало забивали, у нас были проблемы. Поэтому мы 2 недели работали над позиционкой. Что касается, вы говорите, легкие мячи, нет, они все не легкие, они с кровью и потом. Тактика, я надеюсь, не только против Днепра, против других остальных команд. Приедет Запорожье, которое будет играть с нами почти все время зону, поэтому готовимся уже к Запорожью. А что касается усеченного состава, да, из пятерки вылетели Попов на 3 месяца, Глебов на 2. И если вы обратили внимание, сегодня мало использовал Мальческо, потому что он не тренировался, он тоже с травмой. То есть 3 человека стандартовой пятерки выпадают, очень тяжело. Поэтому вдвойне спасибо ребятам, которые играли сегодня за себя и за этого парня. Еще раз их с победой. Вже за день Кривбас ще переконливіше обіграв Запоріжжя ЗОГ 96-70. Ця перемога стала 9-ю для червоно-білих у 13 матчах Суперліги «Парі-матч». Такий результат дозволив криворізцям розташуватися на 6-й сходинці турнірної таблиці. Враховуючи ще 2 гри в запасі, які є у Кривбасу, турнірні перспективи є дуже гарними. Колектив Валерія Пліханова вчергове довів, що баскетбол – це командна гра, і навіть з проблемною кадровою ситуацією можна здобувати результат. Потрібно лише згуртувати колектив в єдиний ансамбль, який гратиме в унісон. Вперше у Криворізькому палаці культури «Мистецький», колишня назва якого імені Артема, провели фестиваль бойових мистецтв. Захід зібрав більше 100 учасників з нашого міста Дніпра та Луцька. Виступали зовсім юні спортсмени, досвідчені майстри та їх наставники. Це дуже важливо в наше час, щоб молодь займалась іменно правильним ділом. Не сиділа з комп'ютерами, з планшетами, а займалась спортом. Закаляла своє тіло і воспитували діти характер і закаляли дух. Я займаюся джиу-джитсу. Здесь на этом фестивалі я покажу прийоми, як треба на суперника нападати і вдову сісім. Кожен напрямок бойової культури Східної Азії багато в чому відрізняється один від одного. І щоб на власні очі в цьому переконатись, керівництво культурно-оздоровчого товариства «Басайдай» разом з партнерами і проводить подібні дійства. Іншою метою фестивалю є залучення людей до здорового способу життя та заняття спортом. Всі бойові іскусства зв'язані тим чи менше з дисципліною, з порядком, з підготовкою як фізичної, так і моральної, духовної, як джиу-джитсу, як карате, як крав-маги і багато-багато інших направлень. Окрім видовищних повчальних прийомів зі зброєю та без, барвистості фестивалю додавали танці та пісні. Цей великий та дружній колектив учасників має чимало справжніх талантів не тільки бойового, а й музичного мистецтва. Серед них Діана Скрипнюк та її чарівні пісні про Україну. Перший фестиваль бойових мистецтв пройшов у гарній атмосфері. Попереду тренування, підготовка до змагань та, звичайно ж, перемоги. Період з 21 по 23 листопада у Білій церкві проходили змагання на Кубок України з плавання. У них взяли участь близько 270 спортсменів з різних регіонів країни.
До складу збірної команди Дніпропетровської області увійшло 28 плавців, які були розподілені на два дивізіони. У першому опинились найсильніші спортсмени, до яких належить Ірина Пікінер. Вихованка спортивного клубу Південного ГЗК на цьому турнірі перевершила власні рекорди та здобула аж 8 нагород. Показник вражаючий, особливо якщо врахувати, що 5 з них виявилися найвищого ґатунку. Золоті медалі Ірина Пікінер здобула у вільному стилі на дистанціях 50 та 100 метрів. Також кращий результат криворожанка показала у вільному стилі змішаної та комбінованої естафети 4 по 50. І ще найшвидше за усіх проплила 50-метрівку на спині. Варто також відзначити інших криворізьких спортсменів – Івана Адамовича з ДЮСШ номер 1 та братів Максима і Дениса Кеселів з ДЮСШ номер 6, яким не було рівних на 200-метрівці батерфляєм. Загалом на цих змаганнях Дніпропетровська область зайняла перше командне місце та здобула 15 золотих медалей, 5 з яких належать Ірині Пікінер. Для меня каждый старт основной, потому что я работаю сама с собой. Для меня главный результат. Результат – это прогресс твоей подготовки, психологических настроев. Главное, что не стоим на месте. Основная цель в подготовке спортсменки – это участие в 10-х всемирных играх и там успешное выступление. Поэтому все старты для нас сегодня – это проходящие старты. Мы на них специально не готовимся. У нас будет один важный старт в этом году – это 10-е всемирные игры, на которых мы полностью подготовимся и выйдем в самой своей хорошей форме и выступим. Наразі це всі спортивні новини. Нагадаю, ви дивились «Телеспортклуб». Обирайте здоровий спосіб життя та не забувайте про фізкультуру. Як завжди, я, Олександр Хрищенко, бажаю вам тільки перемог.